Володя Сихава. Марія Давидівна Заярусна. Сахадуцька. Рахиль Суцька Клезмер. Трахтенберг. Лея Давидівна. Співак. Белла Судотевич. Тюрменко Митя. Зайна Абрана Нарвінська. 16 років. Марія Уліс. Байвишевський. Ага, Сахатенберг. Пахторович. Євгенія Іславівна Гамарник. 11. Лея Гершівна Фейбастівська Белла. 17 років. Вася Давидівна Герман. Ханна Ісаківна Фліфія Гамовський. Шура Стрельців. Тіма Тавалович Галевський. Марія Анасівна Олексієва. Віта Давидівна Фурман. Йосип Рафаїлович Гуль. Цвіла Сарафина. Білобойська. Зеліка Олегушина. Цвіла.